Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, як ви бачите, о, вже в нас процес пішов. Моста скрутив, диски поставив, але я не можу визначитися з висотою. Ну, то трошки буде пізніше. Що я хочу показати? Трошки я помилився в своїх розрахунках. Як ви бачите, ось ми беремо рулетку, дивимося, що в нас вийшло. Ну, верх ногами, то нічого. 63,5 см. Розрахункова ширина колії мала бути 60 по центрах. Ну, зараз я зніму диски. Тут мені товариш позичив тимчасово два москвичівських колеса, бо не хочу займатися, бо не знаю, що буде далі. Тим більше, що я не знаю, яка в мене спереді вийде колія. То хочу оце все скрутити, а потім вже робити з цього висновки. Ну от, зняв я диски. І що хочу сказати, коли я робив моста, по моїх розрахунках, від крайнього, від цього крайнього флянця до цього, де кріпляться підшипники, було 57 см. В результаті при 57 см в мене, я зробив помилку в своїх розрахунках, і вийшло 63 по колії. Ну, як ви бачите, оце вже, це мають бути тормоза. Я планую, не знаю, чи гідравліку, але гідравліка дороге задоволення. Треба два тормозних головних циліндра сюди поставити, бо це старенькі. Думаю, зробити механічні. Лівий і ось правий. От зараз я поставлю колеса. О, вже з гумою, з усім лихом буде. Він стане вищий, я буду знати висоту, буду знати, що мені далі робити. Ну, просто прийміть до уваги, що, щоб було 60, треба робити вужче. Але я не знаю ще, що мені скаже передня балка. Коли це все я поставлю, тоді я буду вирішувати ширину, буду цю проблему вирішувати дисками. Там буде пластини і все інше. Ну от. Поставив я гуму на 13. О. Що ми маємо? О, як ви бачите, це поставив. Колія не помінялася разом з гумою. Все одно 63,5. Ну, хай грубо говоря, 64. Ну, побачимо. О, заміряв кліренс 16 см знизу. От тепер в мене виникає питання, чи цей тракторець має бути на такій гумі, чи потрібно ставити вищу. О, і саме, що мені не подобається, в мене було в планах, ну чомусь я так не поміряв. На москвичах, як ви бачите, о, ой, на 5 отворів. На 5. У мене ось оця гума теж 5. Ну, різниця буквально пару міліметрів, але вони не співпадають. Ну, час покаже, що. Ну, тимчасово можна робити раму вже передок, оце все розміщати, вже є можливість. Вище, нижче, то будемо коректувати. От, є в мене отака гума. Кого цікавить, ми всім бачимо розмір 640 на 13. О, фірма, це все остальне. Ну, це саме цікаве не тут. Зараз я покажу. Я не знаю колись, де це воно. А, ось. Подивіться, де воно зроблено. Made in GDR. О. І тут протектор, ще нічого. І я так думаю, він має це колесо від диск від МТЗ. Гума теоретично мала стояти на москвичові. Вона по розміру така сама, як по зовнішньому діаметру, така сама, як оця на 15 фермер. О, і що я планую, якщо мені вдасться,
тут теоретично, о, як ви бачите, отвори, ну майже, чуть-чуть розпиляти, розсверлити, співпадають. Тут посверлити 5 отворів, і я тоді зможу поставити ці колеса і відрегулювати під вже ширину під передок. Ну, десь щось підкласти, підварити, підрізати, все. Я так думаю, що ця гума буде непогано стояти. А на майбутнє будемо знати, що цей розмір співпадає з 15-ю фермер і можна буде ставити. Ну, дякую за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Давайте свої поради. Ну, поки я вийшов з цього. І я так думаю, що на цій гумі кліренс буде вищий і повинно бути непогано. Але треба було поставити і визначитися. Ми переможемо. Слава Україні!